Так, сьогоднішня тема GraphQL. Що це таке і як його використовувати, я про це розповім. Взагалі ця тема готується на мітап, який буде присвячений реліз паті. Вчора у нас був реліз, вийшов версія 1.8 Go. В ній багато купа новеньких фіч приємних, про одну з яких я розповім. Це взагалі окрема тема, і логічніше було б сьогодні розказати про це, але ми трошки промикали з тим, тож я розказую про GraphQL. Наступного разу розкажемо про Go 1.8. Що нового? Так, про що сьогоднішня буде розмова? Трошки розглянемо, що такі взагалі API, на що вони потрібні, де використовуються, що не так з REST-ом, чому GraphQL, ну і так далі. Більше вже про GraphQL і якісь практичні моменти, там, в кінці вижимка з нашого власного досвіду з проєкту, з чим ми зіткнулися. Я думаю, що більшість з вас розуміє, що таке API, не потрібно розказувати, розглядати, що це взаємодія між компонентами, що зараз це більш переходить у нас нетворк, і вже давно ми, коли кажемо API, всі думають, як там, які коли робити в нетворку і яку схему підлаштовувати. Колись це був SOAP, потім з'явився REST еволюціонував в JSON. Ну, все тим не менш, танцює навколо HTTP, GET, POST параметрів і всього такого. Отже, думаю, що з цим запитань нема. Якщо є, то давайте запитання, чи потрібно тут більше розказати детальніше. Ну, добре, тоді поїхали. Отже, що не так з REST-ом, ну і взагалі з API, чому були передпосили створення GraphQL? Давайте розглянемо на такому простому випадку, який був описаний попередньо. У нас, наприклад, є користувач, так? В системі користувача. Допустимо, це якась проста блок-система. У користувача є свої пости. В кожному посту інші користувачі можуть писати коменти. І навколо цього всього ми будуємо наш API. Тобто у нас є endpoint, який повертає користувача по айдішнику, повертає всі його пости, повертає конкретний пост по айдішнику, повертає коменти до цього поста. Тобто у нас вже три параметри: айдішник користувача, айдішник поста, і ми отримуємо коменти. І це все добре до того моменту, поки вам не доведеться імплементувати клієнт, будь-то мобайл або веб, який робить усі ці коли. Виходить так, що для побудови однієї сторінки вам потрібно зробити 13 колів. Тобто не один, не два, не три, а 10, 20, 30. І якщо є якісь проблеми з нетворком, не всюди нетворк швидкий, там сервіси можуть бути дуже віддаленими. І ось ця летниця на кожен запит додає вже суттєвих затримок. Це призводить до довгого завантаження сторінки. Це не є good. Плюс кількість HTTP-реквестів теж. Не всі ще сервіси, бекенд був переведений на HTTP 2, який дає значний бенефіт при багатьох реквестів, тож ми досі маємо цю проблему. Але це не все. Дуже часто, коли відбувається розробка, реквайрменти поступово збільшуються, збільшуються, збільшуються. Ви написали один solution, у вас змінилися requirements, ви маєте додавати якісь нові фічі. І ці фічі призводять до того, що ваш API може змінитись. Ви можете щось там поліпшити, змінити якийсь формат, додати нові поля. Кожен розробник API, коли цим займається, ну, в принципі, вони одразу думають про версіонінг. Тобто у вас є версія 1, версія 2, версія 3 і так далі. Кожна версія несумісна, і ви маєте підтримувати всіх їх, бо ви хочете зберегти старих клієнтів, які у вас є. Тобто ви не можете гарантувати, що всі клієнти оновились на новий API і використовують лише саме останню версію. Це призводить до багатьох проблем, великих затрат на те, що вам доводиться підтримувати ну, декілька кодових баз, які виконують один і той самий функціонал, бо зазвичай дуже важко імплементувати, уникнути дублювання коду або якось так зробити, щоб незначні зміни дозволяли вам створити нову версію API. Це інша проблема, яка існує зараз в нашій API. І третя – це те, що оновлення, зазвичай, коли робиться, ми маємо працювати з цим об'єктом, навіть якщо у нас модифікація відбувається на рівні одного поля. Уявіть собі ситуацію, коли у вас дуже великий об'єкт, який містить купу інформації, там можна сказати, що це більше 1 мегабайта, і ви просто ганяєте це по трафіку. Зараз наступна вуличка. Так. Отже, зменшення трафіку це теж один із іщусів, як подумати над цим, і щоб
не дублювати некорисну інформацію, не працювати з ним. З цією проблемою зіткнувся Facebook, коли розробляв власний application, mobile application. Всі, я думаю, користувалися ними, знають, що це таке. І їхня проблема була саме в цих API. Тобто, завелика кількість колів, дуже повільний респонс і все поза ставою. Що вони зробили? Замість того, щоб вони, звичайно, зробили якісь інвестигейшени, перепробували купу різних варіантів, не лише REST, там, я думаю. Але замість того, щоб використовувати щось існуюче, вони подумали і винайшли щось нове. У 2014 році з'являється такий GraphQL. Ну, як ви зрозуміли з назви, це query language, який базується на графах. Він допомагає уникнути всіх цих проблем з API-ми, які існують на даний час, і їх обгорнути. Що ми маємо по GraphQL? У нас є чудовий сайт, який нам показує, як ми описуємо дані, як ми робимо запити, що ми отримуємо у відповідь. Він показує нам основні його функції, тобто ви бачите, ми описуємо параметри, які ми хочемо отримати, і ми у відповідь отримуємо саме їх, не всю купу інформації, а лише потрібно нам. Потім він агрегує реквести на стороні бекенду за один кол, ми отримали одразу все, а не до кожного сервісу окремо. І все базується на їхній власній системі типів, яка, собственно, і є документацією, і дозволяє нам описувати схему запитів і все таке інше. Їм би не було так легко користуватися, якщо б не існувало якогось графічного редактора, який це все відтворює. Для тих, хто ще не в курсі, GraphQL – це не якась конкретна технологія, це більше як специфікація. Тобто GraphQL може імплементований бути на будь-якій мові, це як REST. Так, тобто ви можете імплементацію бути і на JavaScript, і на Java, і на Ruby, і на Python, і на PHP, ну, на чому завгодно. Так, сьогодні будемо розмовляти про Go. Отже, що цей графічний редактор містить? Він же працює з готовим сервісом GraphQL-овським, який як прошарок лежить над нашими даними. В ньому є такі три, не знаю, загальні зони, можна сказати, навіть трошки більше. Детальніше запасування внизу. І тут ми бачимо, що у нас є справа наліво документація. Тобто ми бачимо опис наших полів, які ми можемо зробити, опис реквесту, який ми робимо. Далі по центру у нас йде самі дані, які ми отримаємо. І зліва опис самого запиту, тобто що ми хочемо отримати. Назва запиту, ну і так далі, вже структура полів, яка нас цікавить. Якщо зглянути порівняння GraphQL і REST клієнту, як вони працюють, це те, що я описував словами, в принципі, ось тут наглядно показують, що REST клієнт обов'язково робить декілька запитів до сервера. Особливо, якщо нам потрібні якісь специфічні дані, наприклад, як тут, бачу, нам потрібно коментарі до кожного асету, то нам потрібно зробити декілька колів, скільки у нас асетів цікавить. GraphQL все це агрегує собі. Дуже, ось для мене зараз така аналогія пройшла, як реляційні бази даних, там, наприклад, як MongoDB, документоорієнтована база даних, яка собі агрегує всі залежності. Тобто там за один запит ви отримуєте все одразу. Дуже зручно, зменшується кількість колів, зменшується трафік, ви працюєте з тими даними, які вас цікавлять. Це більше з точки зору архітектури, тобто GraphQL, він не заміняє вашу базову логіку або persistence layer, він якби працює над ним. Що тут хочу додати, що він може співпрацювати з існуючими REST API або RPC колами, ну, як і з конекторами до бази даних також. Самі дані вам не доведеться змінювати. Тобто це є прошарок надбудови, який описує релейшени, і вже сам GraphQL відповідає за перетворення ваших даних до графоподібної структури. Так, на цьому моменті якісь загальні запитання, може щось незрозуміло, до чогось повернутися треба. Як з кешем справи, я може пропустив. Ось на архітектурному тут можна показати, що кеш – це вже, знову ж таки, ну, ми про це будемо казати, так, трошки далі, але це додаткова імплементація. Це, знову ж таки, GraphQL – це більше як ідеологія, як якась описова мова. Тобто вона не відповідає за конкретну імплементацію. Вона вам дає просто стандарт, по якому ви взаємодієте.
Та, то що маю на увазі, просто якщо в тебе врешті є багато маленьких викликів, і вони досить ізольовані чи Так. абстрактні, як правильно назвати, ти можеш кешувати якусь там відносно одну модель чи одну entity, та і потім там їх спарити. Тут ти Ну, робиш це виклик. на рівні GraphQL це можна все похендлити, правильно. Ну, я про це проговорю, так, дякую. Добре, дякую. А вопрос еще такой вот, ну, для REST есть такая, как Swagger, метаинформация, по ней, ну, можно генерировать UI, документации, то есть есть такое для GraphQL? Ну, ось, я ж показував. Це GraphQL. Тобто це редактор, який базується на базі документації GraphQL. Самого GraphQL це теж документ, який описує його структуру. Ну, давайте далі перейдемо. Я думаю, що це питання теж буде Ну, розкрите. просто, наприклад, як згенерувати клієнта і тому подобне на базі цього. Угу, хорошо. Так, добре. Розкажу, як згенерити клієнта, це цікаво. Ще запитання? Нема, тоді ходімо далі. GraphQL, давайте спочатку ми все ж таки, з чого він складається. Я думаю, що всі зрозуміли, що він складається з запитів. Запити містять філди, це зрозуміло, поля, які нас цікавлять. Також запити можуть бути додані або розширені параметрами. Це вже більше до витягування якихось конкретних даних, це теж зрозуміло. Аліаси, дуже важлива фіча, так, можливість, ми трошки з нею протупили на проєкті. Для чого вона потрібна? Зазвичай у вас є декілька колів, і, наприклад, може повторюється коло з різними параметрами. Для побудови вашого сайту вам потрібна контент там, хедера, футера, баді, і це все один і той самий кол, але з різними параметрами. Для цього використовуються аліаси, і таким самим, ви позбавляєтесь проблеми колізії імен. Бо якщо їх не було, то ви змогли зробити лише один кол по даному типу. Фрагменти. Фрагменти це теж такий синтаксичний цукор, я б сказав. Він дозволяє вам уникати дублювання в описі ваших запитів. Це знову ж таки все, що стосується саме специфікації того, як GraphQL працює. Variables той розділ, який я не показав на слайді, який описує цю ідеєшку, яка нам дозволяє емулювати всі ці запити. Так, тобто ми можемо використовувати там variables, по суті, як вже емулювати реальний application, який працює. Директиви у нас є include і є ще skip. Це булівські вирази, і вони нам дозволяють коригувати, які поля ми будемо отримувати в результаті. Чи додавати ці поля, чи ні, при настанні якихось умов. Мутації це друга особливість, не друга, а друга складова, скажімо така, базова. У нас є query, є мутатори, тобто вони необхідні для зміни даних на бекенді. Нам пощастило, в нашому випадку ми маємо справу лише на проєкті, я маю на увазі. Ми маємо справу лише з API, які дозволяють лише читати дані, без змінювати, але якщо вам потрібна зміна, то вони дуже подібні до запитів. Це окремі коли, які посилають дані і містять окремі спеціальні типи, які описують самі параметри запитів. Наступний крок це власне GraphQL схема і типи, яка використовується. Знову ж таки, так як це специфікація, вона містить усі складові, щоб бути агностичною до будь-яких ленгвічів. Більшість імплементацій, якщо ви будете шукати на Medium або на GitHub, вони зараз є на JavaScript, так як Facebook все ж таки розробляв це для себе, і перші саме імплементації, і власна імплементація GraphQL від Facebook, вона на JavaScript йде. Ми трошки подивимось далі на самі пакети, які існують. Отже, для того, щоб зробити його language agnostic, вони вводять свою систему типів, свій, можна сказати, не синтаксис, але все ж таки для деяких мов, я думаю, він буде зрозумілий, для деяких він буде трошки незвичний, але дуже простий. Отже, основні складові це об'єкти з полями. Тут зустрічаються наші звичайні всі типи, які є. Отже, приклад звичайного об'єкту character, так, з декількома полями, і стрінг як вбудований скалярний тип, який може підтримуватись.
Ще тут два моменти, які зазначаються. Ви бачите цей знак оклику після стрінг, це означає, що цей параметр є обов'язковим. Тобто він має обов'язково передаватися. І в квадратних дужках позначаються масиви. Тобто це якийсь набір елементів типу епізод. І так як масив позначен теж з окликом, то він теж є обов'язковим параметром. Аргументи. Ми бачимо, що вони тут обов'язково мають ім'я, тип і можуть мати дефолтне значення. Так само, якщо є аргумент обов'язковий, то після типу має стояти знак оклику. В даному випадку це єнум тип, тобто можуть використовуватися лише задані наперед значення. Так, ось я вже казав про query mutation, що це дві базові такі складові, які складаються далі і може собі містити наступні звичайні типи, бути композитним, скалярні типи inflow, string, boolean, id винесений як окремий, тому що не завжди айдішники у нас можуть бути human readable, але зазвичай це стрічки, які використовуються для кешування. І інші типи, я думаю, теж достатньо зрозуміло, enum type, list, nonNull – це те, що було вже перераховано інтерфейс, введений як додатковий тип, який описує, які типи можуть входити базові. Наприклад, у нас є там два типи. Дуже часто приводять приклад Star Wars, бо є така а-ля демо API для Star Wars, коли ви можете по запиту зробити, отримати там героїв фільмів, їхні параметри, в яких епізодах вони зустрічалися. І там є герої люди, є герої роботи. Ну, у них однаковий інтерфейс, який описує, які в них поля є, але трошки відрізняється набір полів. Unions дозволяє нам визначати окремий тип для пошуку по декільком типам. Він не може в цих юніях не можуть використовуватись інтерфейси і саме юніони, але решта типів дозволена. Input types відповідає за мутації. Це знову ж таки композитний тип, який описує об'єкт, який передається для змін, або для створення, або для оновлення. Це все про специфікацію GraphQL. Знову ж таки, тут ще нема питання про кешування і про ще. І про генерацію. Це ще не практично, це більше такі абстрактні, щоб познайомити вас з цією технологією, що вона робить і як вона, на яких засадах взагалі будується. А до цього моменту є запитання? Якщо ні, то переходимо до самого цікавого. Чи є? А перед самим цікавим про конкурентів тут можна питати, чи то пізніше? Конкурентів, ну скажи запитання, я не розумію. Чи є якісь альтернативи GraphQL? Ну, звісно, є, як будь-який API. Тут треба розширити трошки питання. Добренько, якщо обирати між GraphQL, між чимось, але не рестом, що би можна було вибрати? Мені просто цікаво, Plain чи є щось. text, SOAP, я не знаю. Ну, будь-яка технологія, яка тобі дозволяє все ж таки імплементувати API. Тут не можна сказати, що якісь конкуренти, це різні підходи. В наші дні, якби GraphQL, це дуже, ну, як на мене, досить нова вже технологія. Вона виникла там в 2014 році, і ось зараз набуває популярності лише. А такі технології, як там REST, вони трошки вже себе віджили. Так, SOAP я теж давно вже не бачив. Тобто це еволюція API більше, як на мене. Тобто ти кажеш, типу, GraphQL можна юзати там, де юзається REST і SOAP, правильно? Так, причому він йде поверх них, не потрібно там нічого переписувати. Ага, ну і так, окей, Ну, дякую. це знову ж таки практичний кейс, про який ми розкажемо, чому ми з ним зіткнулися і на що ми його використовуємо, і чим він цікавий може бути. Поняв, дякую. Отже, ми повертаємось до Go, шукаємо лише імплементацію на Go. Насправді я можу відкрити це посилання, так, і вам показати, скільки тут всього є цікавого. Різні лайбрері на різних мовах, тулзи, екзампли, ну і так далі. Так, нас цікавить лише зараз Go. Ось таке. Мабуть, вже проїхав. Так, Go Libraries. Ось вони. З них я вибрав три найпопулярніші.
Деякі з них, ну, з того загального списку вже більше там року-двох не підтримуються. Ми зупинились на першій, так як в неї було і багато зрачок, і виглядало воно досить солідно. Але зараз я дивлюсь більше на останню, бо в неї є порівняння перформансу, і виглядає вона теж досить апетитно. Бенчмарки. З чим порівнювати і взагалі що порівнювати? Є імплементація на JavaScript від Facebook. Ось її тестування. Знову ж таки, я трошки не знаю, в яких умовах це проводилось. Цей бенчмарк наведений в останній бібліотеці в Readme. Тож ми можемо просто довіритись те, що він проводився в однакових умовах. На що тут варто звернути увагу? Це реквестів в секунду, об'єм трафіку, який був трансферний. В принципі, вони користуються, базуються на одній та самій моделі і імплементують досить такий простенький квері. Другий це монстр GraphQL на Go. По ідеї, як пишуть його автори, це порт JS-ної бібліотеки на Go. Дуже дивно, що перформанс відрізняється лише там в 2 рази. Ну, більше, ніж 2 рази, так. Ось, очікувалося набагато більшого. Мабуть, тому і з'явилася ця ліба, яка Zircon Go GraphQL. Вона дійсно показує міць і перевагу імплементації на Go. І вона в 4 рази швидше, ніж попередня бібліотека. Вона значно менша, вона базується на саме специфікації GraphQL і дає кращий результат. Трошки практичних моментів і того, що нас спіткало під час обробки, і про кешування теж скажу. Отже, GraphQL Go, ця бібліотека, вона базується на власному типі. Тобто та специфікація, яку я показував всередині презентації, вона повністю трансльована на мову Go. Тобто є відповідність кожного типу, і це як основний тип в бібліотеці. І вам потрібно ручками, вручну або якоюсь магією створити цю схему і записати її в вигляді об'єкту одного суцільного. І цей об'єкт є вхідним параметром для запуску самого сервісу. Що тут стає, які проблеми є? По-перше, цей документ може бути величезним. По-друге, писати його вручну не дуже хочеться, так? Варто зробити якусь автоматизацію. Є спроби тулзів, там є наведені в прикладах посилання на них, але вони там більше року-двох вже не підтримувались. Що ще? При зміні схеми вам потрібно перезапускати сервіс. Тут стає на вгоду нова фіча, яка з'явилася в 1.8, це Graceful Shutdown. Коли вам потрібно зупинити один інстанс сервісу і запустити його наново, тобто, щоб коннекшени правильно були оброблені, нічого не втратилось, і всі отримали свою відповідь. Так, тобто ми використовували, у нас було навіть ТЗ, це Swagger розгенерити GraphQL схему, і ось зараз ця задача триває досі. Процес. Це реально можливо зробити, не складно. Можливо, навіть ми цей модуль заопенсорсимо. Далі. Чим більше у вас API, тим більше складна ця схема буде. Кожен поле це є кастомний тип, якщо це не скалярний. Ну, скалярний це саме простий. Вони всі складені, вам потрібно вказувати зв'язок між ними. Для цього потрібно давати їм унікальні імена. І знову ж таки, це додаткова складність при створенні API. З приводу кешування, дивіться, як працює GraphQL. GraphQL отримує запит, він дивиться на те, які поля вам потрібні. По кожному полю є метод, який відповідає за його отримання, резолвер так званий. І він вже, саме в цей резолвер, це вже якась основна логіка, яку ви передбачаєте, так? Тобто ви маєте це закодувати, і вона може вже в себе тримати звертання до кешування. Що робили ми? Ми кожен API call, який нам потрібно зробити, GraphQL має зробити в цьому резолвері, ми його кешували. Тобто приходить запис, GraphQL розбирає цей запит, визначає, який API відповідає за отримання цих даних, робить на них запити, отримує результат, зберігає його в кеш і збирає докупу, відправляє клієнту. Коли приходить наступний запит,
Він вже дивиться в кеш, якщо там є ці дані, вони досі актуальні, він їх одразу повертає і не дублює ці запити. Тобто кешування обов'язкове, і це є в безпрактисах, і описано всюди, щоб мінімізувати і трафік, і навантаження на мережу. Ну і, в принципі, підвищити швидку дії, бо ніхто не знає, як далеко ваш API буде і наскільки він швидко відповідає. І та, це більше як порада. Під час розробки, дебагу, дивіться на логи, дивіться на помилки, вони собі несуть корисну інформацію і вам допоможуть зрозуміти, що пішло не так, або де ви що пропустили. Чи на всі запитання я відповів, чи я щось забув? Це дуже дурне запитання, я так і не зрозумів. Решті є щось по типу статус коду, ну, наприклад, там 302 not modified. Так, коли ти знаєш, в тебе є кеш, тобі нічого не треба міняти, відповідно, ну, ти навіть нічого не тригаєш. Є якісь такі поняття для GraphQL? Ну, це стрес відповідає цим кодом, правильно ж? Так. Це вже імплементація резолвера того. Тобто GraphQL він іде, як може бути, як надбудована адрес API. Тобто в тебе є купа колів, так? І не хочеться, ну, хочеться зменшити кількість трафіку і зменшити кількість запитів від твого клієнта до сервісу. Ти будуєш леєр з GraphQL між твоїм клієнтом і сервісом, який знає про всі твої коли. І на вже боці GraphQL йде обробка цих ситуацій, коли дані були не модифіковані. По ідеї, ти маєш їх засторити в кеш з TTL-ом, який тобі потрібен, і все, і віддавати їх. Окей, дякую. Ще там, мені здалося, що було більше запитань. Добре, хлопці, а в цілому зрозуміло, яка користь від GraphQL, на що використовувати, чим він від решти відрізняється? Ну, я сподіваюся, що так. Що до всім в чаті скажу, ти економиш виклики, ти агрегуєш дані замість багатьох викликів один, через те ти получаєш бенефіт. Так. Ну, тобто всі ці проблеми, які було у Роста, оголошені спочатку, в принципі, вони зараз цим вирішуються. Це ті проблеми, з яким зіткнувся Сетбук, і це його рішення, і це прикольно, що вони пішли цим шляхом і запропонували щось нове. Дійсно, що сподвигнуло індустрію вперед. Добре, тоді ось низка посилань. Є посилання на головний сайт, який ви вже бачили, специфікація, декілька статей, як переходити, як опрацьовувати REST API через GraphQL, або як будувати свій API, як користуватися їхньою IDE-шкою онлайновою, і ще посилання на GitHub, але слідкуйте за тими пакетами або бібліотеками, які там є, бо все ж таки те, що я з Go побачив, що там деякі вже давно не підтримуються. Тоді дякую всім за увагу і ще ваші запитання можна. Ну, я раз знову всім в чаті запитаю, а з пігінацією все окей, чи теж буде проблема? Там теж будована ця фішка, це як аргумент, можна передаватися. Тобто закривається з допомогою аргумента, кодається руцями, аргумент там кількість і офсет, бо там декілька різних ідеологій. Знову ж таки, на головному сайті є цей опис, як це краще імплементувати. Окей, Зауважу, ще що. одне питання, яке в мене виплило, все ще перебував. А є щось, є якісь поняття, типу посилань у відповіді? Ну, наприклад, в тебе в запиті вертається декілька моделей, та? І може таке бути, що в них є зв'язок там, одна посилається на іншу. Дані тоді в респонсі будуть дублюватись, чи вони будуть зсилатись, ну, типу, як ссылки, як показчики на відповідь? Це гарне запитання. Треба дивитися. Мені здається, що вони мають дублюватися. Зараз. Тобто, те, що я бачив, те, що мені спадало, то воно дублюється все. Просто ось в тебе йде список, і там у кожного об'єкта, навіть якщо вони повторюються, воно буде дублюватися. Тобто в цьому випадку ти не те, що не економиш трафік, ну, ти, немає такої логіки не думано. Або я щось пропустив. Це теж може бути. Окей, дякую. У мене все. Добре. Ну, у мене якісь там ще були слова на завершення, але я їх теж забув, поки думав над запитаннями. Так.
Тоді дякую всім, дякую за увагу і пробуйте GraphQL. І тобі дякуємо. Класна презентажка. Дякую. Дякую.